Остап Ступка, народний артист України, переконаний, театральний потенціал на Закарпатті розкритий не наповну. Також актор розповідає, поціновувачів театру на Сході взагалі забули. Ми спілкувалися з місцевими жителями, і вони нарікають, що про них забули, що немає достатньої кількості акторів, які приїжджають туди, немає достатньої кількості української мови. Нашим людям, які відповідають за культуру, в державі треба звернути на це увагу. Власне, не краща ситуація і у сфері кіно, каже, ідеї є, талановиті продюсери із бажанням теж. Однак і тих, хто легко може відбити це бажання, теж вистачає. Продюсер свого часу приходив до з презентацією, була зроблена шикарна презентація цього проєкту «Ангел з патефоном». З малюнками, зі всіма, вже зі складом акторів. Ну, він подивився, забрав його з собою, подякував і пішов. І на тому участь держави закінчилася, розумієте? І продюсер зараз не хоче мати справу з державою. Ні з державою, ні з Держкіно. Не хочуть мати справу. Не прийнято закону про меценатство, тож нерідко через банальну нестачу грошей проект фільму залишається тільки проектом. Ще одна проблема. На зйомки картини у всьому світі достатньо 3 місяці. В Україні на це йдуть роки. «Казка старого мельника» для дітей. Її вже роблять 3 роки. Ну як можна казку 3 роки робити? От я не розумію, наприклад. То гроші туди вони вклали, потім забрали, потім ще вони щось махінації завжди з грошима роблять якісь, розумієте? Та відзняли 3 місяці, зробили прем'єру, забули, і наступне кіно треба знімати. А ми знімемо одне кіно на рік і кричимо про нього 3 роки, що ми зняли якесь кіно. Актор переконаний, глядачі готові до українського кіно та українського театру. Головне, аби був відповідний репертуар та бажання влади розвивати цей вид мистецтва.